Українські майдани вже стали не тільки частиною історії, але й нас самих. Майдан – пробудження від сну, надія чи реальні зміни. Що символізує це поняття? Слово «майдан» використовується як протестне рухання проти влади. Вот настоящий момент, да, сборы этих майданов и так далее, это, в принципе, такие, скажем, такой символизм, символ революции. В истории сучасної України було дві потужні протестні акції. Перша у 2004 році. Її вважають відлунням руху «Україна без Кучми». Янукович ассоциировался с Кучмой как раз, такой кучмовский застой. И люди, в принципе, скажем так, были против того, чтобы вот это жила вот административная эта система. То есть это была первая попытка европеизации Украины. Поверили в Ющенко, народ-то поднялся против того, что выборы были сфальсифицированы. Сфальсифицированы они были или нет, сейчас очень сложно ответить. Але тоді вперше народ виступив проти тиску, проти заборони робити свій вибір. Олексій на той час здобував вищу освіту за фахом історія. І як і багато інших студентів, на собі відчув адміністративний вплив. Нас срывали с пар и отправляли на добровольно-принудительный митинг в честь поддержки одного кандидата. При этом ходил специальный человек и отмечал галочками, присутствуем мы или нет. Тоді він підтримав помаранчеву революцію. Мне казалось, что Майдан принесет нам изменения в жизнь. Люди вышли, чтобы что-то изменилось, коррупцию победить. В нашей стране нужны были перемены. Економічні, політичні, да які угодно. Люди хочуть жити лучше. Можливо, з таких людей і починається рух до змін. Суттєвими вони можуть бути тільки, якщо цього прагне велика кількість народу. Во-первых, нужна критична маса проактивних людей. Это от 5%, да? Это те люди, которые выйдут на улицу. Это раз. Второе, должна быть общая, очень больная идея. В данном случае катализатором послужил вот этот вот неподписание угоды Януковичем по, ну, в Евросоюз, да, ассоциации с Евросоюзом. И, собственно говоря, это дало сигнал четкий людям о том, что в Европу мы не идем. Тому у 2013-му люди об'єднались навколо ідеї євроінтеграції. Для того, щоб об'єднати країну, можна зробити дві речі. Либо йти куди-то вместе, либо з кимось боротися. Но вместе. Тобто, нужен чіткий образ врага. Це принцип організації толпи вокруг одної ідеї. Так і сталося у 2014 році на Євромайдані. На жаль, пролилася кров Небесної Сотні, але щось нове, вільне та по-справжньому українське з'явилось в нас. Это, ну, большое движение, которое сейчас развилось, активистов, постмайдановских каких-то добробатов и так далее, это не что иное, как проявление гражданского общества. Отже, Майдан в Украине – это не голодный бунт и не протест за все хорошее против всего поганого, а втілення нагальної потреби у свободе и гідності. Що ж, а ми продовжуємо, і хотілося б нашим телеглядачам і тобі нагадати, що сьогодні саме День Гідності і Свободи. Тому наступний наш гость буде з дуже символічною бесідою. Щодо річниці Революції Гідності до нас завітав гість, політичний та громадський діяч Костянтин Думенко. Доброго дня, вітаємо вас у нашій студії. Кажуть, що для того, щоб об'єктивно подивитися на якісь історичні факти, необхідно, щоб пройшло не менше 5 років. Зовсім скоро ми вже дійдемо до цього рубежу, річниці Революції Гідності, але хотілося б дізнатися у вас, які зміни відбулися, на вашу думку, після революції у житті нашого суспільства? Так цікаво, по-перше, хочу сказати, там 5 років чи не 5 років, це дуже, ну, мабуть, таке відносне поняття і залежить від ситуації все-таки в державі. На сьогоднішній день я б хотів би сказати таким чином, що відбулося, да? Будемо говорити першочергово, звичайно, як і чинний сюжет прийшов, сказали, що люди мають об'єднатися навколо якоїсь певної ідеї. Люди хочуть жити краще. Безумовно, це те, що спонукало нас і миколаївців, в тому числі українців, все-таки об'єднатися і виступити проти якогось режиму. Ну, не знаю, чи, на жаль, вдалося нам чи ні, але будемо говорити, що зміни відбулися, особливо в свідомості наших людей. Про те, що ми краще стали розуміти на сьогоднішній день, що ми все-таки українці, що це наша держава, це наш дім. І ми маємо, ну,
не те, щоб захищати, як першочергове, а навіть хоча б поважати. Почати з того, щоб поважати те місто, поважати ту країну. Почати поважати своє і своє, так, своє і, ну, може, таке порівняння, чи добре, чи не добре, приведу з американцями, гордитися за те, що ми українці. А ось, дивлячись на ход реформ, чи можемо ми насправді сподіватись на добрі зміни і на найкраще? Насправді, сказати, що сподіватися, все одно зміни вони є на сьогоднішній день. Я от особисто водій, і навіть просте порівняння приведу з поліцією на сьогоднішній день, то спілкуватися, навіть та ж так, зрозуміло, що реформа, вона вибіркова, вона складна, взяти якусь ячейку на сьогоднішній день в системі, яка створилася в країні, і реформувати, то їм занадто складно. На сьогоднішній день їх багато хто критикує. Але я проводжу іншу паралель. Я був водієм до і є водієм на сьогодні. Зупиняють мене відношення, спілкування, відчуття моє особисте, ну, воно стало більш таким, ну, приємним, бо коли, можна говорити так, ще від радянських частів воно пішло, що якщо ти вже попав в руки до міліціянтів, то відчуваєш себе неважливо, навіть ти не винний, але відчуваєш чимось винним, що вже навіть потрапив у цю ситуацію. Так, на противагу тій самій європейській поліції, де люди довіряють полісменам, наші люди тільки вчаться цьому. Так, але питання в тому, що дійсно вони як, ну, якийсь кластер, який витащили, захотіли ставити новий, а навколо вони поки що ще, ну, але хід іде, безумовно. Я хотіла сказати, що наразі багато водіїв кажуть, що їм хочеться допомагати навіть нашим поліціянтам. Я сам особисто кілька разів от зупинявся, ну, враховуючи те, що їх там було менше і майже бійка була, я виключно не з приводу там поглазіти, як то кажуть, подивитися, а з приводу законності ситуації допомогти, тому що, ну, особисто в мене якість сприйняття України, міста, вона після Майдану поліпшилась. Я розумію, що нам не можна на сьогоднішній день втрачатися, нам не можна говорити чи там відчувати, що все втрачено, хоча, можливо, економічно ми себе відчуваємо на сьогоднішній день. Щодо цього хотілося б детальніше, тому що дійсно позитивні зміни у взаємній повазі, вони відчутні у будь-якій сфері. Люди навчилися розуміти один одного і відноситись з повагою. А ось в економічній сфері, ну, не будемо скривати, що дійсно дещо йде на спад, і хотілося б дізнатися, коли буде краще, ті зміни на краще, які хотіли люди, які покладали своє життя, коли їхнє життя не будуть марними. Важке достатнє питання, але, ну, я хочу провести паралелі, будемо говорити з тією ж, ну, американською країною. Вони свої економічні, ну, будемо говорити, гаразди на сьогоднішній день, вони теж здобували достатньо довгий час. І, можливо, нам треба вистраждати саме. Але без тих питань, поки свідомість наших громадян від радянської системи не перейде до того, що, можливо, ну, не все повинна забезпечити держава і не все дати і покласти прямо в руки. Вже варто все-таки, ну, проявляти якийсь креатив, створювати і бізнес-проекти, і наукові проекти, пропонувати їх не тільки в нашій державі, пропонувати, наприклад, на сьогоднішній день, чим молодші люди, тим вони простіше спілкуються, і скайп, і інтернет, і ці пропозиції надавати, і цим заробляти гроші. І будемо говорити, не все повинна дати ж держава, а ми самі повинні потім, мабуть, створити, налагодити, дати якісь бізнес-ідеї, робочі, і в кінці кінців просто винайняти такого менеджера, от в якості, наприклад, це мер, чи може бути президент, який просто буде гідно представляти і достойно керувати цими проектами. Хотілося б ще дізнатися, як на вашу думку, крім економічного стану, звичайне населення, звичайний українець, миколаївець може вплинути на хід історії в країні і зробити ці зміни на краще? З чого необхідно почати з себе? Тому що дійсно кажуть, що почни з себе і все зміниться навколо. Безумовно, що починати треба з себе, тому що не кинути бумажку не в урну, а навпаки, треба, якщо не кинути, підняти її і не посоромитись це зробити. І, ну, як там добре чи не добре, я в цьому випадку хотів би привести все-таки приклад з приводу нашого мера.
Спочатку, можливо, все-таки кожен з нас не вірив в те, що може бути якась свіжа людина нової генерації, пройти і все-таки вступити на цей п'єдестал. Але коли почався другий етап, то особливо молодь, яка спочатку не вірила в свої сили, в те, що вони можуть виразити свою думку, і все-таки система виборів, вона все ж таки працює. Я розумію, що можливі фальсифікації, але якщо ми в цілому всі захотіли, зібралися, якби сказали своє чітке «ні», чи там «да», навпаки, в даному випадку для нашого мера, то все-таки, так, ми перемогли. Інше питання, куди цей мер на сьогоднішній день потрапив, як йому боротися, знову ж це як той же самий кластер, була якась система, його там внедрили в це, і чим це закінчиться, але мені здається, що... Але він такий невеликий, але... Так, безумовно, я ж кажу, що рік пройшов, там зрозуміло, що багато провокаторів кажуть, що нічого не відбулося, все погано і так далі. Насправді не все погано, а насправді не все так швидко рухається. От воно в чому питання, і знаходячись в складній системі, я не те, щоб там хвалити його, але вважаю, що він гідно себе поводить на сьогоднішній день. І оце якраз для нашого міста, для наших миколаївців, найбільш такий просто чіткий приклад, де чітко зрозуміло, що ми можемо. Ми можемо, ми просто маємо об'єднатися, зібратися, якусь ідею впровадити. Так, можливо, вона якихось зусиль потребує часу свого особистого, але все-таки я вважаю, що ми змогли, перемогли, і на сьогоднішній день наше завдання, знову ж таки, не опускати руки, намагатися допомогти тій ж самій ж міській владі впроваджувати реформи хоча б на рівні міста. Революція Гідності була, можна сказати, найгарнішим прикладом того, як може згуртуватися народ щодо однієї проблеми, показати, що ми сильні, ми можемо вистояти, і доказали, що ми є українці, які мають власну думку. Так, безумовно. Зараз дуже багато є впливів і на нашу країну, і на наше населення з будь-яких боків. Чи не мають люди знову згуртуватися, показати, що ми українці, ми можемо знову дати відпір? Чи необхідно просто в своїх осередках якось з цим боротися? Я б сказав, що розмежовувати в своїх осередках чи в межах держави не варто, а треба і кожного дня просто діяти в своїх осередках і, знову ж таки, на рівні держави також представляти ці інтереси. Я говорю, знову ж таки, про те, що, безумовно, в нас є, ми знаходимося в країні, яка як в жерновах. З однієї сторони один агресор, з іншої невідомо, чи агресори вони, чи дають гроші, але так цікаво, навіщо їх стільки давати, це теж виникає, якщо нормально задуматись питання, поставити собі. То я думаю, що отут у нас найголовніше завдання, у нас як українців, як держави, то і у менеджера, будемо говорити, як в якості президента, це все-таки протягувати руку всім, привітатися, але чітко відстоювати свої власні інтереси. Ні одну, ні іншу, ні третю організацію, а виключно діяти в межах зацікавленості безпосередньо самої України, тримати на відстані витягнутої руки усіх, але при цьому бути доброзичливим. Незалежність нашої країни була дійсно вистраждана впродовж віків. Ми за неї боролися, але зараз на неї посягають. І хочеться сказати, що зараз Україна не відчуває себе незалежною, є та сама залежність від грошей. Чи є у нас в майбутньому шанс дійсно стати незалежним, як ви сказали, на відстані витягнутої руки, казати, що у нас є власна думка і ми не залежимо від ваших грошей або від вашої армії? Безумовно, можливість у нас є, і головне, що бажання в нас на сьогоднішній день, поки воно ще достатньо на високому рівні, але я думаю, що на сьогоднішній день єдиний спосіб, звичайно, у нас бути, це тільки демократичний і законний. Ми маємо показати, що ми свідоме суспільство, ми не можемо діяти не в правовому колі, ми повинні на сьогоднішній день, звичайно, це робити ту основну опору на запуск економіки. Для того, щоб держава міцнішала, для того, щоб вона мала можливості реалізовувати свої проекти, допомагати своїм громадянам, а не просто існувати як держава невідомо для чого.
Я думаю, що є в нас така можливість, але для цього ми все-таки повинні усвідомлювати про те, що кожен громадян, думка кожного громадяна, вона дуже важлива. І головне не просто думати, а ще її виражати і діяти. Ми сподіваємося, що ті поради, які внесли сьогодні нашим телеглядачам, дійсно їм пригодяться. І ми дійсно почнемо думати те, що ми українці, у нас є власна думка. І ми можемо бути незалежні у своїй країні. Хочеться нагадати, що сьогодні до студії «Нового дня» завітав політичний та громадський діяч Костянтин Думенко. Дякуємо вам. Дякуємо вам.